Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні поліцейські продовжать пошуки 15-річного жителя села Золота Слобода Козівського району Віталія Грубаях. Про це розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, Віталій зник 21 листопада в четвер у селі Вівся. Хлопця розшукують поліцейські Бучацького, Підгаєцького та Рибовлянського районів, а також кінологи та рятувальники. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Віталій 21 листопада близько 16-ї вийшов з дому в селі Золота Слобода Козівського району, був в селі Вівся і не повернувся. Ріст хлопця 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений в темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів Сергій Крета. Близько 50 волонтерів долучилися до акції «Миколай про тебе не забуде». Це школярі, студенти, парафіяни тернопільських церков. Вони пакували пряники для подарункових наборів до Дня Святого Миколая. Їх роздаватимуть дітям, позбавленим батьківської опіки, повідомила координаторка акції Ірина Середюк. Акція «Миколай про тебе не забуде» – акція спрямована на допомогу діткам, потребуючим дітям. У нас на списку їх є близько 1800 чоловік. Ми щосуботи пакуємо пряники, щонеділі біля усіх греко-католицьких церков міста Тернополя ми продаємо ці пряники. За виручені кошти ми докупимо ті складники подарунків, яких нам буде недостатньо. Це іграшки, солодощі, канцтовари, засоби особистої гігієни та мандаринки. Ірина Середюк розповіла, як долучитися до акції. Кожен може долучитися до цієї акції, пожертвувати якісь там чи зошити, чи іграшки, чи солодощі. Можна принести як усі греко-католицькі храми міста, можна також в навчальних закладах у нас проводяться збірки. Також ми пробуємо таку новинку, ми будемо ставити в різних магазинах такі ящики, вони будуть задекоровані з нашими афішами, і там також будуть збирати складники. Тернополянин Дмитро Підручний переміг у спринті на відкритому чемпіонаті Швеції з біатлону. Він першим подолав дистанцію 10 кілометрів за 22 хвилини 51 секунду, відстрілявся без промахів. Чемпіонат відбувся в Ідре, в ньому взяв участь 41 спортсмен, розповів Дмитро Підручний. З рахунком 1-0 закінчився футбольний матч Тернопільської Ниви і Бучанської Оболонь-Бровар-2 Київської області. Перемогли тернополяни, про це розповів тренер тернополян Андрій Тихий. За його словами, це 22-й тур другої ліги чемпіонату України. Для Ниви це останній матч цього року. Зараз команда на першому місці у турнірній таблиці. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.